Політика майбутнього, яка вона? Про найголовніші закони, які прийматимуть народні обранці у 2021 році, про курс фракцій та прогнози політологів збирали наші журналісти для кожного з вас. Тож, чого чекати від Верховної Ради українцям та до чого готуватися? Дивіться далі у нашому випуску. 2020-й народні депутати називають край важким, здебільшого через наслідки, що спричинила пандемія. Тому, аби наступний рік став для України успішним, спершу в планах політиків вирішити питання вакцинації. І ми зі свого боку будемо докладати максимум зусиль, аби в наступному році ця ситуація все-таки вирівнялась. Для цього передумовою є безперечне отримання Україною вакцини. Найактуальнішими питаннями на 2021 рік депутати вважають такі. Питання війни на сході України і анексованого Криму, питання медицини, питання судової реформи, питання зміни клімату та питання освіти. Проблема стихійних звалищ та відсутність систематизованого сортування відходів так і продовжує нависати над українцями. Тому, запевняють народні обранці, саме час висувати та підтримувати екологічні законопроєкти. Ми працюємо зараз в першу чергу над рамковим законопроєктом про управління відходами, який дозволить знизити кількість відходів, які ми захоронюємо. Тому що зараз в Україні, за статистикою, 90-95%. Повернутися до судової реформи також важливо, запевняють політики, бо саме в цій сфері час налагодити систему. До нас не приходять інвестиції, тому що інвестори знають, що їхні інвестиції тут ніхто ніколи не захистить в українських судах. Через непроведену судову реформу українці не відчувають, що їхні інтереси можуть бути захищені. Одною з найголовніших проблем у роботі парламенту депутати вважають так зване розтягування голосів між різними групами інтересів, що в свою чергу гальмує процес прийняття рішень. Ну і щодо законопроєктів, народні обранці вважають, що саме час переходити до більш великих задач, а не зупинятися лише на вузькопрофільних питаннях. І от, на жаль, 20-й рік був роком топтання на одному і тому самому місці, ще й в умовах ускладнених через COVID-19. І мені би дуже хотілося, щоб парламент навчився працювати інакше, навчився мислити і планувати стратегічно і вирішувати комплексні проблеми, а не точкові. Зміни вже наступили, ми готові працювати, ми готові слухати людей. Тобто ми не просто прийшли посидіти і подумати над своїм майбутнім. Так, ми прийшли, щоб розвивати. Сподіваємося, що у 2021 році обіцяний розвиток відбудеться, і українці таки побачать ті позитивні зміни в роботі парламенту. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».